Діти, ми зараз з вами починаємо реєстрацію до зовнішнього незалежного оцінювання. Для цього нам потрібно з вами зайти, відкрити браузер, зайти на Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти. Ну, потрібно заповнити індекс, де ти навчаєшся, де ти проживаєш, твій номер потрібен обов'язково та електронна пошта. Складного нічого немає в цьому. Головне – зосередитись, все перевірити. Я буду здавати українську мову та літературу обов'язково, як і всі, географію, математику та історію України. Для реєстрації на зовнішнє оцінювання потрібен паспорт та особиста присутність, розповідає Людмила Котвицька. Абсолютно нескладна процедура реєстрації. Всі випускники реєструються самі, як ви бачите. Да, ми допомагаємо їм реєструватися, контролюємо, щоб все правильно заповнили. Випускники реєструються одразу на всі предмети. Директорка школи каже, що цього року реєструватиметься 30 випускників і всіх зареєструють впродовж тижня. Наші випускники всі реєструються в навчальному закладі. Це дуже зручно. Ми бачимо, що вони зареєструвалися. Ми відповідаємо за них, тому що це діти насамперед. Які предмети обов'язково складати, щоб отримати свідоцтво про освіту та чи можна перереєструватися, розповідає представниця Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева. Перший предмет – українська мова і література, він є обов'язковим. Другий предмет на вибір – математика або історія України. І третій предмет на вибір під час періоду 3 лютого 24 березня особам, які зроблять помилки в реєстраційних документах, в цей період можна буде перереєструвати. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 24 березня. Сергій Косюченко, Тетяна Белік. Новини на Суспільному.